З початку війни з утра до ночі. Додому прийшли, переночували і опять на працю, бо це дуже потрібно, це необхідно. У такому ритмі вже 50 діб з початку війни живуть волонтери Кропхабу. Втомлені, але з посмішкою, майже цілодобово жінки збирають усе необхідне для військових на фронт. Від чаю, їжі та ліків до бронежилетів, розгрузок, тепловізорів та автомобілів. Збираємо пакунки для хлопців, тобто це кладемо, що потрібно, це кава, чай, це швидкого приготування, супи, мівіна, все, що приносять люди, допомагають, їм велика подяка за цю поміч, бо воно необхідно кожного дня. Зібрали ящики і відправляємо. Там наші захисники, там хлопці, їм велика подяка, їм низький уклін. Хлопці, тримайтеся, ми вас любимо, ми вас чекаємо. Бережіть себе, бережіть нашу державу, а ми зробимо все, що потрібно для вас. Волонтерки кажуть, від втоми рятує не тільки кава, а й хороші звістки. Знаєте що, коли тут всі разом, то якось не відчувається цієї втоми. А потім, що якщо якась гарна новина, хтось прочитав умовно, ми вже довольні. Або якщо вдалося кудись машину відправити, де не було спочатку можливості доїхати, чи що, і ми знаємо, що ця машина доїхала, що вона довезла. Я дуже вдячна всім, хто колись, в 2014 році, заснував оцей Кропхаб як гуманітарну допомогу, серця матерів. Так. І зараз це все існує, це діє. Між прийомами пацієнтів встигає волонтерити й дитяча лікарка-неонатолог Лілія Козак. Чергує в відділі з ліками. Каже, найбільш необхідні кровоспинні та знеболюючі засоби. Також робимо аптечки, складаємо самі, приходять нам аптечки водійські, які ми трошки перепаковуємо, тому що в тих аптечках, які приходять, тільки перев'язувальний матеріал. На жаль, у нас дуже велика потреба в аптечках з кровоспинним турнікетами. У нас їх, якщо і приходять, це одиниці. Тож запаси швидко закінчуються. Координаторка Кропхабу Катерина Колтунова каже, раз у 2 дні у гарячі точки відправляють по 2-3 тони коробок. У кожному такому пакунку є душа, є бажання, вони такі намолені, ці коробочки. Ми от коли складаємо асорті, там все, там не тільки харчі, там і медицина, там і цигарки, там і шкарпетки, все, що завгодно. Але цей процес складання, він вже є таким якимось певним чарівним, тому що наші жінки вкладають туди душу, вкладають туди думки про перемогу, про те, що вони передають любов і турботу хлопцям, яких вони навіть не знають, яких вони навіть не бачили. І, можливо, хлопці навіть і не знають про існування Кропхабу. Допомогти волонтерам можна фінансово або принести необхідні речі. Список потреб щодня оновлюється. Його можна подивитися на сторінках Кропхабу у Фейсбуці та Інстаграм. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.